Павло Тичина. Кладусь я спать. Три янголи в головах стоять. Один янгол все бачить. Другий янгол все чує. Третій янгол все знає. І приснився мені син. Наче він сам проти ворога ставає, а той обступає, просто в груди рубає. Перший янгол вид свій закриває. І ніби поле рівне, рівне та зелений вітер стеле спів «Прощайте, нене!» Другий янгол із Христом до мене. І вітер стеле «Не сумуйте, смерті той не знає, хто за Вкраїну помирає». Третій янгол серце звеселяє. І приснився мені син.